З 12 по 16 березня по всіх районах Закарпаття працювала мобільна група числа працівників Міністерства юстиції. Зумовлений такий візит змінами до деяких законодавчих актів з метою посилення відповідальності недобросовісних платників аліментів. На сьогоднішній день за наказом міністра юстиції по всій Україні діють мобільні групи, які перевіряють стягнення саме такої категорії справ, як стягнення аліментів. Надають методичні рекомендації на місцях колегам. До складу мобільних груп залучаються працівники з центрального апарату Міністерства юстиції та працівники вже на місцях. Відтепер за наявності заборгованості терміном більш ніж 6 місяців до неплатників аліментів застосують наступні обмеження. Вказаними змінами передбачено застосування до боржників таких заходів примусового характеру, як обмеження у праві виїзду за кордон, як обмеження в керуванні транспортними засобами, обмеження на носіння зброї, обмеження полювання. Крім того, посилена відповідальність в частині того, що стягувачі можуть безпосередньо звертатись до правоохоронних органів про притягнення боржників до кримінальної відповідальності. Також недобросовісних платників аліментів чекає можливість вилучення майна. При виявленні майна буде проведено відповідний опис такого майна, яке в подальшому буде оцінено і передано на примусову реалізацію для погашення боргів. За місяць роботи у Мукачеві ліквідували заборгованості більш ніж на 70 дітей. Якщо брати безпосередньо по місту Мукачево, то станом на сьогоднішній день, тобто мова йде за місяць роботи, нами винесено таких постанов по 200 виконавчих провадженнях. Я вам можу сміло сказати, що за цей місяць нами, тобто державними виконавцями, стягнуто 462 тисячі гривень заборгованості по аліментам. Цього тижня мобільна група навідувалася до неплатників аліментів, щоб попередити їх про обмеження, які до них застосовуватимуть у разі несплати заборгованості. До прикладу, дехто із неплатників через заборгованість може втратити частину квартири. Це є наш останній варіант, тому що інакше ми не заставимо його платити аліменти. Іншого майна за ним не зареєстровано, за ним нема зареєстровано ані земельної ділянки, ані транспортного засобу, ані якогось іншого рухомого майна. Ми вже його обмежили у праві виїзді за кордон. Він вже не зможе поїхати на десь чи на заробітки зони, чи в Росію, чи кудись у Європу. Лише є це одне майно. Ми його опишемо. Також були випадки, коли знайти недобросовісного платника не вдалося, оскільки за вказаною адресою чоловіки проживають інші люди. Тобто викарити зараз там, стукати... Безполезно. Ясно. Добре, дякуємо вам за інформацію. Ну, діло в чому, що тільки в них в огороді. Дом, що кварця, коло хижі. Я вже хотів йти до участкового. Члени мобільної групи вирішили відкласти цю справу до приїзду платника. Про те, що зміни введені до законодавчих актів, що стосуються недобросовісних платників аліментів, прийняті 6 лютого дієві, розповідає пані Оксана. Вони мені допомогли. У мене чоловік вже 10-й рік не платить дітям аліменти. У мене двоє діточок, значить 2003 і 2004 рік народження. Чоловік, значить, проживає сам. Тобто, слухайте, працює, золоті руки має, по стройках фінські домики робить. За 10 років мені жодного разу копійки не дав. А батько його, ну, дав нам дитинку мою, ну, якби на онука, слухайте, одну третю частину. І згідно нового закону, через заборгованість майно колишнього чоловіка виставили на аукціон, а кошти, вилучені за продаж, віддадуть дітям. Я рахую, що це правильно і так, тому що дітей треба кормити. Я вам повім, діти 2003-2004 рік народження, завтра, післязавтра треба йтися вчити, поступати. Грошей нема, відки. За підсумками роботи мобільної групи можна зробити висновок, що зміни у законодавстві щодо платників податків на Закарпатті діють і допомагають зменшити кількість невиплат аліментів.